Навіть важко повірити, що будівля 33-ї гімназії була зведена у позаминулому столітті, адже виглядає новою та сучасною. Навчальні кабінети світлі і різнокольорові, з комп'ютерами та інтерактивними дошками. На стінах у коридорі тематичні фотошпалери з красою підводного світу біля кабінету біології, формули і колби, хімії. Молодшим учням – яскраві дитячі зображення. Діти, які вже встигли оцінити результат ремонту, просто у захваті. Дуже яскраво, дуже гарно, і це допомагає нам робити гарні відео для якоїсь шкільної діяльності. Все дуже подобається, реконструкція вийшла дуже гарною, багато техніки нової, і все подобається. Кардинально змінилася їдальня, її розширили і зробили дворівневою. На першому – гарячий цех і обідня зала. Тут тепер зможуть розміститися в півтора рази більше дітей, майже 250 хлопців та дівчат. На нульовому рівні – комори для зберігання овочів, м'ясний і рибний цехи. Також тут встановили грузовий підйомник. Приємно, що наші діти гуляють по коридорам, які яскраві, свіжі, нові, їдальня, неймовірно красива. Мені здається, там діти будуть все їсти в цій їдальні, доїдати всі свої порції. А ще сучасною, зручною та комфортною стала спортивна зала. Облаштували і шкільне подвір'я. Для безпеки всіх учасників навчального процесу встановили систему відеонагляду. Чекаємо дітей, батьків з превеликим задоволенням в цю оновлену будівлю. Гімназія налічує 155 років і, звичайно, потребувала вона капітального ремонту. І зараз вона повністю оновлена, як найновіша школа в Україні. Реконструкція найстарішої в Дніпрі гімназії увійшла до програми президента України «Велике будівництво». Роботи виконали за кошти державного та обласного бюджетів. Учні повернуться восени в просторі яскраві кабінети, будуть займатися фізкультурою в оновленому спортзалі, матимуть двоповерховий яскравий харчоблок. Цього року 33-й гімназії виповниться 156 років. Вона найстаріша у Дніпрі. У 1970-х тут добудували третій поверх і спортзал. Відтоді корпус не знав жодного капітального ремонту. Катерина Степанова, Дмитро В'єтров. Новини 11-го каналу. 11-й канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.